Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпропетровську. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Вітаю всіх слухачів радіо «Ера ФМ» та глядачів телеканалу «Ера». Це програма «Від першої особи» в студії Юлія Дилова. Сьогодні Верховна Рада України прийняла в першому читанні за основу проект нового Трудового кодексу України. Цей документ, а також ряд інших законопроєктів сьогоднішнього порядку денного, необхідний серед іншого і для запровадження безвізового режиму України з ЄС. Щоправда, один пункт, на якому і наполягав Європейський Союз, народні депутати відмовилися включити до Трудового кодексу. А до порядку денного Верховної Ради не включили обіцяні законопроекти, ухвалення яких могло б призвести до зниження житлово-комунальних тарифів. На цьому наполягав тарифний Майдан. Отже, про тарифи, трудовий кодекс, соціальні питання, роботу парламенту будемо говорити з гостем програми «Від першої особи». До студії радіо РФМ завітав голова парламентського комітету з питань правослової політики та підприємництва, член фракції Радикальної партії Віктор Галасюк. Вітаю вас. Вітаю вас, добрий вечір. Пане Вікторе, ну спочатку про трудовий кодекс, тому що справді в нас з якого 72-го року документ це був, ми єдина країна з пострадянських республік, які не змінили трудове законодавство, і сьогодні в першому читанні це відбулося. Голова профільного комітету Людмила Денисова дуже розхвалювала цей документ, сказала, що він відповідає усім головним конвенціям Міжнародної організації праці, що він узгоджений з майже з усіма репрезентативними профспілками України, ну і що він суттєво захищатиме, збільшує захист саме працівника. А ось лідер радикальної партії Олег Ляшко, наприклад, сказав, що ухвалення цієї редакції Трудового кодексу, навпаки, значно спростить процедуру звільнення, дозволить роботодавцю примусово і без попередження переводити працівників у інші відділи, навіть підприємства, знизить рівень захищеності жінок з дітьми, осіб з інвалідністю, неповнолітніх громадян. І що радикальна партія категорично проти таких змін. Як же нам розібратися? Яка ваша оцінка цього документу? Існуюча редакція, запропонована депутатами, вона зміщує баланс інтересів від, скажімо, працівника до роботодавця. І таке зміщення, на наш погляд, воно є невиправданим. Ви вже самі перелічили ті численні зауваження, які є до того трудового кодексу, який сьогодні був внесений, тому фракція Радикальної партії не підтримувала сьогодні його прийняття. Більш того, ми вважаємо, що безумовно Україні потрібен новий трудовий кодекс, але він має бути відпрацьований, він має бути ретельно обговорений, в тому числі, можливо, з цього приводу потрібно провести парламентські слухання, бо якщо він не мінявся десятиріччями, то брати і от в такий спосіб його вкидати, розглядати, коли є заперечення, коли є непогодження, то це є досить ризиковано, тому ми вважаємо, що це треба робити в інший спосіб. Але головне не це. Головне на те, що сьогодні треба зробити головний акцент державної політики. Не просто на зміну трудового кодексу. Треба, щоб було кому тим трудовим кодексом користатись, бо коли в країні вже майже 2 мільйони безробітних, то сьогодні потрібно бити в набат і говорити про те, що сьогодні потрібно запроваджувати програму тимчасової зайнятості. Не тільки для безробітних, а для тимчасово переміщених осіб, для переселенців, для тих, хто повертається з АТО. Бо я тільки приїхав з Львівщини, спілкувався там, в тому числі, з учасниками АТО, які повернулись до себе додому, і що вони кажуть? Вони кажуть, роботи немає. Єдине, що можуть запропонувати молодому хлопцю роботу на 800 гривень. Він каже, ви мені скажіть, як я можу прогодувати свою родину? Тому всі інші країни в такі складні часи, вони запроваджували спеціальні програми державної зайнятості. Тобто, ну невже сьогодні в Україні не потрібно реалізовувати інфраструктурні проекти від будівництва доріг і закінчуючи роботою іншими громадськими, скажімо, роботами, щоб люди могли собі заробити. Ну, хто ж може на 1000 гривень взагалі прожити? Тому... А на громадських роботах можна заробити більше? Ні, ну, слухайте, якщо людина не має взагалі роботи, вона поставлена за межу виживання. Тобто, кращий варіант – це знизити податки і дати роботу на виробництві. Те, що взагалі не обговорюється, це треба робити. Але коли сьогодні 2 мільйони безробітних, коли проблеми тимчасово переміщених осіб зовсім не вирішені, то треба, щоб держава сьогодні долучилася до створення для них робочих місць. І треба сідати тут спільно з урядом, треба сідати спільно з асоціаціями і роботодавців, і з профспілками, і взагалі дивитися, які є напрями, що робили інші країни. Тобто, сьогодні потрібно не затягувати паски населення, як це відбувається, і кидати на
напризволяще тих тимчасових переселенців. Треба ж розуміти взагалі, що люди повертаються за того, які захищають країну. І вони не мають крихти хліба, щоб прогодувати свою родину. Тому не можна кидати цих людей напризволяще. Це є не тільки аморальне, це є руйнівно для економіки, взагалі для суспільства. Тому фракція Радикальної партії послідовно наполягає. І ми про те казали, і прем'єр-міністру ще в 2014 році офіційно до нього зверталися. Я ці питання піднімав і на Національній раді реформ при участі президента, що це потрібно сьогодні вирішувати. Створення робочих місць має стати пріоритетом номер один держави. Ну, це можна робити паралельно із роботою над трудовим кодексом. Безумовно, правильно? Але розумієте, трудовий кодекс в порівнянні з оціми глобальними проблемами, розумієте, це важлива тема, але не порівнянна з тим, коли людина не має взагалі роботи, коли людина не має гідної заробітної платні, коли ціни зросли втричі, а жодні соціальні компенсатори вони не є запроваджені. Розумієте, коли безробіття зростає, інвестиції падають, заводи закриваються, то вибачте, той трудовий кодекс, ну кому він допоможе? Пане Вікторе, ну справді, коли така ситуація, і це свідчать наші розмови зі слухачами, тоді нецікаві питання безвізового режиму з Європейським Союзом. Але вони дуже цікаві парламенту і владі. Наприклад, той же трудовий кодекс подавали до Верховної Ради, до сесійної зали, з тим, що це нібито вимога Європейського Союзу. Знаєте, народні депутати, ми просимо неодноразово все-таки показати нам першоджерела, де є ті позиції, які є принциповими для наших європейських партнерів. І я, до речі, до сих пір не бачив чіткої відповідності внесених законів та тим вимогам, які висуває, чи рекомендації, які висуває Євросоюз. Я хочу сказати, що якщо говорити про візову лібералізацію, про те, щоб українці могли їздити без візи до Європейського Союзу, та там на 90 днів і так далі, це надзвичайно важливо. Я згоден, що це потрібно країні. Але давайте подивимося чесно, скільки відсотків українців зможуть тим скористатися. От скільки сьогодні відсотків українців можуть собі дозволити взагалі виїхати за кордон? Я вже не кажу про Європейський Союз. Ну, мабуть, відсотків 10, дай Боже, щоб змогли взагалі виїхати за кордон. Тому сьогодні є катастрофічна ситуація з рівнем добробуту людей, бо коли люди вже економлять на їжі, вони не купують м'ясо, вони не купують рибу, це впливає на здоров'я, це впливає на розумову активність, ну, на перспективу нації. Пане Вікторе, коли не можуть водночас, наприклад, своїм батькам на лікування. До візового центру польського посланства дуже складно зателефонувати і стати на чергу для оформлення візи. Безумовно, я ще раз скажу, що це не значить, що не треба цю проблему вирішувати, але я б не казав, що це сьогодні для держави має бути пріоритетом номер один. Бо пріоритетом номер один для держави має бути розвиток власної економіки, підвищення добробуту власних громадян, бо ну, треба просто вийти і подивитися, як живуть люди в Україні. Бо коли людина економить на їжі, коли людина не може купити одяг, коли не може допомогти ліками своїм батькам і нормально навчати своїх дітей, то це називається, розумієте, африканський стан розвитку економіки і соціальних стандартів. Тому тут не можна казати, що для нас сьогодні саме головне безвізовий режим. Це важливо, але значно важливіше сьогодні – це створення робочих місць, це подолання безробіття, це залучення європейських інвестицій для України, тоді будуть робочі місця легальні, тоді буде заробітна платня і буде нормальна економіка. Міністерство закордонних справ заявило, що не голосуючи за безвізові закони, українські депутати завалюють не лише безвізовий режим, але й отримання макрофінансової допомоги від Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду. За це готові нести відповідальність депутати? Ви знаєте, тут мені видається, що такі заяви, вони демонструють подвійні стандарти. Чому? Тому що з одного боку в парламент внесено сьогодні низка законів, частина з яких сьогодні парламентом прийнята, в тому числі важливі, про зовнішню трудову міграцію і так далі, які чітко регулюють права українців, які працюють за кордоном. Вони потрібні нам. Вони потрібні, все, безумовно, да? нам. І взагалі реформи ми маємо робити не для того, щоб десь поставити галочку, що нам Євросоюз робить залік. Отут ви зробили реформу. Реформи потрібно робити в інтересах власних громадян, в інтересах підприємців, в інтересах інвесторів, малого бізнесу і так далі. Це абсолютно зрозуміло. Тому, якщо ж подивитися, ви подивіться на зміст тих законів, які сьогодні внесені до парламенту. Та? Ще вчора вночі там була та редакція, яка внесена на перше читання, вона була абсолютно ганебна по деяких, наприклад, законопроекти про конфіскацію майна, які практично дозволяють владі побудувати поліцейську державу, які дозволяють конфіскувати
будь-що у будь-кого тільки при наявності бажання на те силових органів. Тобто я вважаю такі закони абсолютно неприйнятними, я вважаю ганебним спроби протягнути це під тим, що цього потребує Євросоюз. Євросоюз таких вимог до України не висуває. Тому ми маємо, я зараз повернусь до зала, ми будемо дуже уважно дивитися на зміст тих законопроєктів, бо в мене таке відчуття, що окрім важливих дійсно законів для євроінтеграції, сьогодні, користуючись важливістю цього питання, його соціальним резонансом, влада намагається протягнути закони, які можуть встановити взагалі поліцейський лад і тотальний контроль силових структур над всім життям суспільства. Це не є демократично, це не є по-європейськи, тому ми будемо підтримувати всі закони, які спрямовані на підвищення добробуту, які спрямовані на підвищення свободи пересування громадян, на те, щоб люди мали роботу, мали гідну заробітну платню і пенсію, але ми категорично проти будь-яких спроб силових структур концентрувати, скажімо, ті повноваження, які є абсолютно безсенсовними. Бо після прийняття деяких внесених в Верховну Раду законів, взагалі термін рейдерства втрачає сенс, бо він буде повністю узаконений. Я думаю, що кожен, отримавши платіжки, відчує, яка сьогодні проблема соціальна є найгострішою. Саме тому стоїть сьогодні тарифний майдан, саме тому радикальна партія висунула низку вимог, які дозволять вирішити цю проблему. Ну, однією з вимог було включити до сьогоднішнього порядку денного, саме у четвер, декілька законопроєктів, які б дозволили у майбутньому знизити ці тарифи. І цього не було зроблено. Там один не лише, так? Абсолютно. На жаль, це зроблено частково. Ми будемо наполягати на прийнятті інших законів. І насправді комплексний підхід полягає в наступному. Що перше, що ми маємо зробити, і ми доможемося цього від уряду, це збільшення соціально захищеної норми споживання природного газу, так званої пільгового обсягу споживання, з ганебних 200 метрів на місяць, так, до 400 кубічних метрів на місяць. Бо це дійсно дозволить і утеплювати оселю, і мати більш-менш нормальний обсяг споживання. Значить, поки що згоди уряду немає. Поки що є перший крок уряду до того, що раніше було так. Якщо до 200 метрів споживаєш, то ціна 50% від загальної. Якщо понад, то за весь обсяг платиш по повній ціні. От зараз ми домоглися того, що весь обсяг, який до 200, він є пільговим, і це половина стандартної ціни. Тобто, незважаючи на те, скільки загалом. Тобто є пільгова захищена норма, так? І 1200 кубів на отеплювальний сезон, тобто можна перерозподіляти в рамках тих місяців, міняти ті межі. Але це недостатньо, бо дійсно це потрібно, щоб це було хоча б принаймні 350-400 кубічних метрів на місяць. Ми того будемо домагатись від уряду. Але це теж не є повним вирішенням, бо насправді треба зменшувати тарифи. Для того, щоб зменшувати тарифи, фракція Радикальної партії запропонувала низку вже законодавчих актів, які ми внесли в парламент. Це передусім постанова 3306 про ліквідацію монополіста-посередника державної компанії «Нафтогаз України». По суті, що відбувається в країні? Є державна компанія, прокладка, яка бере дешевий газ, бере дорогий газ, змішує цей газ і отримує на виході дорогий газ. Більш того, ви тільки собі уявіть, хто, як ви думаєте, є платник податків номер один в Україні? Якийсь завод, банк чи шахта? Ні, це «Нафтогаз України». Тобто це компанія, яка тягне з наших вами кишень ресурси для того, щоб мати величезні збитки і при цьому ще платити з одної кишені в іншу, перекладати податки. Тобто це є нонсенс, це є посередник, якого потрібно ліквідувати. Я абсолютно впевнений, що в парламенті ми знайдемо для цього підтримку, бо це є абсолютно аморально. Більш того, ліквідація «Нафтогазу України» в тому вигляді, як він існує, це є вимогою і третього енергопакету Євросоюзу. Тому ми будемо за це боротися. Але ми виберемо про реорганізацію цієї компанії, не про ліквідацію. Вона має бути ліквідована, і має бути ліквідована її функція посередника між державними компаніями, які видобувають, і між населенням. Тобто це має бути прозорий ринок. Я, до речі, про це зараз також скажу. Наступний крок, як забезпечити цю прозорість тарифів. Це перше, ліквідація компанії державної монополісти «Нафтогазу України». Друга, це спрямування дешевшого газу українського видобутку виключно на потреби населення України. І це має відбуватися в комплексі з державною програмою збільшення видобутку газу в Україні. Для того, щоб це відбулося, потрібно не змінити, скажімо, на мій погляд і на погляд Радикальної партії, не змінити просто ставку ренти, як це будемо розглядати сьогодні. Бо це невеликий крок, який ми робимо вперед. Насправді потрібно надати тим видобувачам газу, які розконсервовують ті свердловини, які створюють нові свердловини, досліджують їх, їм треба надати пільги податкові на 5 років, щоб вони платили дуже маленькі податки протягом перших 5 років своєї роботи в Україні. Тоді прийдуть закордонні інвестори,
інвестори, але це створить конкуренцію існуючим добувачам газу. Тому буде шалений супротив Верховній Раді, але ми будемо виборювати, щоб не було, розумієте, нам потрібен додатковий видобуток газу, а не просто сьогодні знижити податковий тиск на тих існуючих добувачів. Тому що дуже українського важливо. Газу все одно не вистачить, правда? Ну, не вистачить, але ви згадайте, що ми видобували в рази більше. Фактично сьогодні йде мова про те, що споживання десь близько 15 мільярдів, видобуток близько 14. Тобто ми маємо всі можливості повністю перекрити українським газом в найкоротші терміни споживання такої особливої категорії споживачів, як населення. Це друга складова. Третя, надзвичайно важлива, це усунути відрегулювання тарифів, комісію у сфері енергетики і комунальних послуг, оскільки вона створена в непередбачений Конституцією спосіб. Вона створена указом президента, разом з тим президент, згідно Конституції, не має таких повноважень. Тобто ця комісія, вона має бути створена виключно законом України. Вона має формуватися в консолідований спосіб, тому і її діяльність має бути абсолютно прозора. Ви сьогодні скажіть, хто сьогодні знає структуру тарифу? Хто сьогодні знає, де є собівартість, де є інвестиційна складова, де є прибуток, де є якась корупційна складова, яку треба прибрати? Це знають аудиторські фірми, які перевіряли це, і там інформацію можна отримати. Дуже багато цікавого. Насправді, я вважаю, що це мають знати парламентарі, це має знати народ України, і тарифи мають бути абсолютно прозорими, щоб ми розуміли абсолютно чітко. Але тут навіть без розрахунків зрозуміло, що коли є такі державні посередники, наприклад, як Нафтогаз, які змішують дешевий дорогий газ і отримують на виході дорогий, то ту проблему треба вирішувати радикально. Тому оце є ті конкретні кроки, яких радикальна партія буде домагатися вже найближчим часом для того, щоб дійсно забезпечити відчутне зниження цін на природний газ для населення і разом з тим підвищити оцю соціально захищену норму споживання. Але окрім цього... А як ви будете, пане Вікторе, як ви будете цього досягати? Вам треба з урядом домовитися? Дивіться, вам треба більшість в парламенті? Ну, дивіться, ми, по-перше, ми будемо тиснути через тарифний майдан на уряд. Я абсолютно впевнений, що ми доможемось то, на що може вплинути уряд, тобто підвищення пільгового обсягу споживання і так далі. Я вважаю, що ми будемо застосовувати всі важелі парламентського впливу для того, щоб домогтися від парламенту розгляду тих законопроєктів, які ми внесли, бо це є згідно регламенту, це є згідно закону. Ми не дозволимо ігнорувати позицію радикальної партії, і ми доможемося їх прийняття в парламенті, і будемо показувати, хто як голосує дійсно за ті закони, які потрібні для того, щоб зменшити тарифи для громадян. Ну, є два важелі – домовитися або блокувати роботу парламенту. Безумовно, я не виключаю, таких дій, якщо парламент не буде йти на зустріч, оскільки ми абсолютно впевнені в правильності таких пропозицій. Більш того, ви знаєте, що саме наша фракція, ми розробили і домоглися прийняття закону про масштабну енергомодернізацію бюджетного сектору. Це була наша перша така перемога значуща в сфері енергонезалежності України. І цей закон, його імплементація протягом найближчих років дозволить зекономити Україні понад 1 мільярд кубічних метрів газу на рік, не купувати їх в Росії, відповідно, не обігрівати повітря в школах, дитячих садочках, не випускати кошти на вітер, не платити їх Росії, а забезпечити енергоефективні технології, утеплення стін, будівель, заміну вікон, котлів і так далі. Це все не за державний кошт, а за кошти приватних інвесторів. Тому ми вперше, фракція Радикальної партії, розробили, домоглися прийняття такого закону, а це працює і у Франції, і в Німеччині, і в інших країнах. Тому насправді, для того, щоб знизити тарифи, потрібно як усунути корупційну складову, зробити прозоре регулювання, усунути посередника. Ще один законопроект був поставлено до порядку денного, про який домовлялися з керівництвом Верховної Ради, і це закон про зниження ренти на видобуток газу. Так. Юлія Тимошенко запевняє, що цей закон дозволить суттєво зменшити тарифи на газ. Чи так це насправді, і які перспективи ухвалення цього законопроекту? Ну, які перспективи ми побачимо з вами вже протягом найближчої години, так, цей законопроект – це є одна з компонентів вирішення проблеми, але він не дає повної картини, бо недостатньо просто зменшити ренту для того, щоб отримати суттєве зменшення тарифів. Тобто, це зменшення ренти, воно має призвести до певного зменшення тарифів, якого саме, то ми зараз очікуємо цю інформацію і від Міністерства фінансів і так далі, порахований цей кумулятивний ефект. Але надзвичайно важливо, разом з
тим зробити ті радикальні кроки, на яких наполягає радикальна партія. Це ліквідація НАК «Нафтогаз України» як посередника, який змішує дешевий дорогий газ, на виході отримує дорогий. Це усунення неконституційно керованої Національної комісії з питань сфери енергетики і комунальних послуг і запровадження прозорої ринкової регуляції і абсолютно прозорих тарифів, бо прозорість завжди дає захист від корупційних схем, і прозорість завжди дає можливість зменшувати ціну, оскільки вона забезпечує якісно інші умови. Нагадаю, в нашій студії був голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, член фракції Радикальної партії Віктор Галасюк. Дякую вам ще раз. Дякую за запрошення. На все добре. Слухачам і глядачам програми «Від першої особи» також дякую. Кажу до побачення.